Пошкоджені місяць тому градом будинки мешканці Іршавщини відновлюють самотужки. Обіцяних державних компенсацій досі нема. Мирослава Мартин розповідає, тільки ремонт даху обійшовся у 50 тисяч гривень. Щоб відновити покрівлю, довелося частину грошей позичити в знайомих, частину взяти в кредит. 6 тисяч кожен місяць мені треба платити за кредит. Повірила ж, не буде одної гривні, не буде. Ну, навіщо то вони говорили, що треба давати все, фоткайте. Так і ми фоткали, кудись ми фоткали в то. Давайте там усе заяви писались. Навіщо то було таке? Покрівлі на більшості будинків уже відремонтовані. Селяни кажуть, все відновлювали власними силами. Матеріалами допомагали друзі та знайомі. Та додають, якби чекали на допомогу від держави, у це дощове літо жили би у мокрих оселях, без даху над головою. Ми зверталися до сільської ради, до страхової компанії за допомогу. Ходили, дивилися. Чекаємо від сільської ради, а страхова компанія дала нам 3 000 гривень. Приходили сюди, заяву тут я писала, все записали скільки, але не відшкодовували нам нічого. І взагалі нам не казали, нічого не зазивали, нічого не відшкодовували. Найбільше постраждало село Брід на Іршавщині. На початку червня град пошкодив більше 400 будинків. Загальна сума збитків сягнула більше 20 мільйонів гривень. Окрім приватних господарств, град потрощив дахи на школі, сільському клубі та ФАПі. Пошкоджені багато об'єктів соціальної сфери. Це адмінбудинок сільської ради, пошкоджений дах амбулаторії, садочку, клуб повністю, весь дах як решето. Ну, можливо, ми лише сподіваємося на те, що нам допоможе область. Одразу після градобою профільна комісія обстежувала будинки та підраховувала збитки. Акти сільська рада передала в Іршавську районну адміністрацію. Проте в районному бюджеті грошей на відшкодування збитків селянам нема. По Броду і по іншим населеним пунктам району більше 402 господарств постраждали. Нами було направлено звернення до голови облдержадміністрації про сприяння у виділенні коштів на відшкодування значних збитків. На даний час у нас інформації немає про терміни, коли будуть розглянуті в Кабміні дані. Від червневої негоди постраждали 32 населені пункти. Загальна сума завданих збитків перевищила 63 мільйони гривень. У Закарпатській ОДА повідомили, в обласному бюджеті таких коштів нема. А оскільки стихію визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня, збитки має покрити держбюджет. Після резолюції Кабміну ще мають розглянути три міністерства, як я сказав, Мінрегіонбуд, Мінекономіки та Мінфін. З досвіду попередніх це може зайняти більше як півроку. Можливо, ми отримаємо кошти тільки десь в кінці цього року. З резервного фонду приходить відшкодування тільки на бюджетну сферу, на приватний сектор. Гроші не виділяють. Постраждалим від негоди залишається лише чекати та сподіватися, що їм компенсують хоча б частину витрат на відновлення житла. За що треба давати гроші, а далі там нічого не буде. Та верніть, що ви за те, що сте ви говорили, та ви хочете гроші верніть. Я говорю так, як є. Злата Лакатош, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.